Міноборони України готує замовлення на виробництво 750 бойових броньованих машин українського виробництва. Заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк розповів, що бронемашини будуть різних типів. Плануємо замовити у вітчизняних виробників понад 750 бойових броньованих машин різних типів, розповів Іван Гаврилюк. Крім того, планується в рази збільшити виробництво мінометних мін. Розпочати виробництво снарядів. Наразі вітчизняний виробник задовольняє потреби війська лише частково. Тривалий час в Україні бракувало коштів на держзамовлення як наслідок, не всі профільні підприємства в змозі у короткі терміни налагодити конвеєрне виробництво техніки. Водночас президент поставив завдання щодо максимально можливого завантаження підприємств вітчизняної оборонки, розширення і масштабування виробництва, додав генерал-лейтенант. Заступник міністра оборони не розкрив деталі того, які українські компанії оборонно-промислового комплексу України отримують замовлення. Проте генерал-лейтенант зазначив, що бронетранспортер 4Е українського виробництва після війни займе свою нішу на світовому ринку зброї. До повномасштабного вторгнення виробництвом цих броньованих машин займалося державне підприємство Харківське конструкторське бюро з машинобудування. Також житомирський бронетанковий завод займався виготовленням бронекорпусів бронетранспортер 4Е. Нагадаємо, Зараз в Україні значна кількість компаній займається проєктуванням та виробництвом різних броньованих машин. У вересні стало відомо, що компанія Українська бронетехніка та підприємство Автокрас спільно реалізовуватимуть проекти з виробництва броньованих машин. Своєю чергою науково виробниче об'єднання практика розробляє медичну евакуаційну машину для українських військових.